Друзі, всім привіт! Не перший раз розпаковую для вас посилочку. От сьогодні я отримала знову посилку від компанії Ersak. Каталог прийшов мені, тому що я замовляла її не в спецакцію. Замовила зубну пасту і аж 4 упаковки цукрового масла чорного кмину. Чому аж 4 упаковки? Тому що масло чорного кмину показало дуже класні результати. Наша сім'я вживала його, це масло, ще протягом декількох місяців. У мами зажили тріщини на ногах, вона сповнилась енергії. Якщо у вас є якісь проблеми з шкірою, себореї або дерматити якісь, або алергії, екзема, то це масло саме для вас буде. Масло також сприяє зниженню ваги та знижує тиск. Дуже ефективний засіб від паразитів. Є вже результати. Мені дзвонять люди, пишуть, що після прийому були дуже гарні результати, коли паразити виходили і вони їх бачили. Це дуже шикарні результати. Я не знаю, від яких ще добавок може такий бути результат. Це масло має полінасичені жирні кислоти, які входять в склад. І впливають на всі системи організму, покращують склад крові, підвищують імунітет, нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту і мають ще в своєму складі фермент ліпазу. Цей фермент виробляють, з цього ферменту виробляють препарати для лікування панкреатитів, холециститів та хронічних гепатитів. Тому, якщо ви купите таке масло, і будете приймати хоча б його там 1,5-2 місяці, ви побачите результати, у вас не буде запалення, і воно усуває навіть якісь симптоми застуди, кашель, слабкість, і насичує вас енергією. Ефірні масла, які містяться в ньому, мають також жарознижуючий антибактеріальний, протигрибковий, противірусний ефект. Має потужну антиоксидантну дію, знижує ризик розвитку атеросклерозу і серцево-судинних захворювань, зменшує рівень цукру та холестерину в крові. Думаю, що це, якщо не панацея, то дуже гарний помічник буде для вас і для вашого здоров'я, для всієї вашої сім'ї. Рекомендую. І якщо ви замовите у нас пачку такого масла, то вам завжди компанія подарує декілька ще засобів, в подарунки прийдуть, як у мене. Подивіться, скільки я подарунків отримала. Це отаких 3 бутилки баню. Далі, таких, знову ж таки, 3 упаковки масла чорного кмину, але це вже крем. І я замовила ще мило, було по акції, якраз ще мило прийшло. Все, в принципі, я все вам розказала. Будьте здорові, гарного дня. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого.